В зв'язку зі змінами в нарахуваннях за опалення в Житомир теплокомуненерго почало надходити чимало скарг від споживачів. Близько 300 скарг, але це не тільки скарги від цих споживачів, які індивідуальне опалення мають. Тобто це різні скарги, що стосуються нарахувань, будемо так казати. Загалом, каже Юрій Сушицький, обурення стосується щодо нарахувань за опалення місць загального користування, яке почалося ще з 2017 року. Щоправда, стосувалось це лише будинків, обладнаних лічильниками. На тепер Перше, це торкнулося і тих будинків, які не обладнані тепловими лічильниками. Відтак, найбільша хвиля обурень виникла з-поміж споживачів з автономним опаленням, яких у Житомирі нараховується понад 12 тисяч. Адже суми у їхніх платіжках значно зросли. Якщо раніше по старій методиці строму законодавства відсоток розраховувався індивідуально на кожен будинок, на тепер в цій методиці чітко прописані ці відсотки. Тобто, там, скажімо, п'ятиповерховий будинок, це 25%, там 9-20, і вище 9, там 16-15%. Але і тут є нюанси, зауважують комунальники. Чим більше споживачів в цьому будинку, там чи то 5, чи то 9 поверхів, від'єднаних від системи централізованого опалення, цей відсоток зростає по формулі, яка зазначена в самій методиці. За весь цей період з 17-го року по січень включно 23-го року нараховано порядка 46 мільйонів гривень для цих споживачів, сплачено близько 26,5 мільйонів. Відсоток оплати за весь цей період складає десь 57,5% від нарахованого цим споживачам. Відсоток, можливо, зараз трішки оплат спав, тому що з'явились споживачі, які тільки вперше отримали, і, можливо, дехто ще розбирається з цим питанням, дехто категорично не хоче сплачувати за це, бо вважають, що вони живуть в приватному будинку, і у них своє приватне опалення, і вони не мають приймати участь в загальнобудинкових потребах. Доволі часто, зізнається Юрій Сушицький, доводиться роз'яснювати споживачам за те, чому в разі відсутності батарей у під'їзді плата за опалення місць загального користування все одно нараховується. Теплокомуненерго надає тепло на будинок або, скажімо, до вузла обліку. Відповідальність внутрішньобудинкової за внутрішньобудинкову систему – це відповідальність співвласників, які доручають якісь управляючі компанії це виконувати. Що якщо проєктом будинку були передбачені ці опалювальні прилади, вони мають бути відновлені. Я розумію, що їх колись, можливо, хтось вкрав, можливо, там з якихось причин відрізали, бо там якась аварія була, що, знов-таки, воно повинно бути і цим самим. Але на сьогодні методика, я ж кажу, вона передбачає загальні потреби, які на об'єм будівлі йдуть. Все. Тобто іншого підходу на сьогодні юридично в нас немає. Зрештою, ті, хто не захоче сплачувати за спожиту теплову енергію по платіжках, все одно рано чи пізно за них заплатять, коментує Юрій Сушицький. Або через суд, або ж через реструктуризацію боргу. Подача заяви в суд і судовий розгляд. Тобто стягнення в примусовому порядку заборгованості. Люди можуть звернутися, оформити реструктуризацію заборгованості, яка навіть впливає на ті ж пільги субсидії, щоб отримати. Практично ми не відмовляємо в реструктуризації наявної заборгованості. Що для тих, хто має індивідуальне опалення, і що для людей, які користуються централізованим теплопостачанням.